Привіт! Сьогодні у форматі першого тесту плюс за 299 секунд ми будемо з вами дізнаватися, чому ж нова Lada Largus так сильно схожа на французький Renault Logan MCV, як вона їздить і скільки коштує. Нічого дивного в тому, що новачок так сильно схожий на француза немає, адже це результат співпраці АвтоВАЗу та альянсу Renault-Nissan. За основу було взято дуже популярний колись універсал Logan MCV. Буде шукати своїх покупців у сегменті бюджетних універсалів, а машина у виконанні на 7 місць ще й вкраде трошки людей, які шукають собі недорогий вен. Одразу відрізнити Ладу від француза не так вже й просто. Треба звертати увагу в першу чергу на решітку радіатора, яка має інакшу форму, до того ж її прикрашає величезна емблема із ладдьою. Це найбільший автомобіль за всю історію АвтоВАЗу. Для прикладу, він на 13 см довший за нині існуючий універсал Lada Priora. І цих 13 см, як на мене, це справжня сходинка між класами. Хоча все одно цей автомобіль належить до B-сегменту. І не дивно, що він є найбільшим у цьому класі. Зрозуміло, що Largus купуватимуть не за його дизайн, а за його здібності перевізника. Тому що ось в цей салон влазить 2,5 кубометри вантажу. До того ж, можна під'їхати до стінки просто в притул, адже двері можна розкласти ось так, на 180 градусів, підібравшись до того місця, де вам потрібно завантажувати. Влазить сюди дуже багато сумок першого автомобільного каналу. Якщо ж вирівнювати звичними для нас літрами, то ось в такому стані багажник вміщує 560 літрів. Якщо ж розкласти третій ряд і його спинки, то все одно лишається 130 літрів для того, аби поскладати гаманці і парасольки усіх 7 пасажирів. Версія на 7 місць відрізняється не тільки тим, що пасажири в третьому ряду можуть витримувати доволі такі далекі подорожі, бо в них чимало комфорту, за рахунок того, що перед ногами багато місця, над головою і в ширину. Третій ряд ще можна повністю демонтувати, таким чином збільшивши місце для вантажу ось тут у багажнику, або ж використовуючи цей ряд, наче лавку для пікніка. Серед ідей, які пропонувалися для Largus, було використання вазівських двигунів, але, на щастя, поки що встановлюють під капот тільки французьку техніку. На вибір два двигуна, обидва об'ємом 1,6, один потужністю 87 коней, інший 105. Споживає він, на відміну від французького автомобіля, виключно 95-й, бо Logan MCV можна було заправляти 92-м бензином. Механіка на 5 швидкостей, немає ніяких альтернатив. Largus доволі таки легкий, і здавалося б, що його 105 сил та 150 номів мусили б тягнути дуже непогано. І в місті дійсно ти не відстаєш від трафіку, до сотні розганяється за 13 секунд, непогана цифра. Але на трасі відчувається, що передачі закороткі, розраховані на великі навантаження, і таким чином 120 км на годину – це вже 4 тисячі обертів. 1,6 у 105 сил спалює 9 літрів, і цікаво, що це на пів літра менше, ніж спалює слабша версія у 87 коней. На щастя, Largus зберіг усі основні переваги MCV-шки. Мається на увазі неймовірно витривала, але комфортна підвіска і дуже-дуже великий салон, який може сперечатися за об'ємом із венами. Зараз дуже зручний час для виходу цього новачка, адже Logan MCV попередньої генерації вже не продається, а новачок, новий Logan MCV, ще не з'явився на ринку. Ну що ж, як на мене, це ідеальний автомобіль
для небагатих, але великих родин, які не хочуть вживану машину, для служб доставки та, звичайно ж, таксі. 295, 96, 97, 98, 99 секунд. З вами був перший тест плюс. Побачимось, як завжди, наступного тижня. Нагадую, що з вами був перший тест плюс і нова Лада Ларгос. Побачимося наступного разу.